יעקב מברך את כל הקהל הזה וכל הקהלות ותן ברכה וסלחה בכל מסעידם עם כל ישראל אמן. Я переноржусь на українську мову. Мій, той, то блажив батьків наших, Авраама, Іцхака і Якова, хай благословить оцих людей і всіх до України, і дарує кожному із них здоров'я, благоразуме благополуччя, терпіння і терплячість, і допомагає у всіх справах. І скажемо амінь. Амінь.